Знаєте, я належу до тих проповідників, яких не дуже долюблюють. Чому? Тому що я дуже люблю такі церкви, як ваша. Я дуже люблю, коли співає хор, я дуже люблю, коли грає музика. Але в той же час я людина доволі радикального характеру. І перше місце, яке я хотів би прочитати, це Євангеліє від Марка, 11 розділ, 15 по 18 вірші. Євангеліє від Марка, 11 розділ, з 15 по 18 вірші. Марко, описуючи один з періодів життя Ісуса Христа, пише так. «І прийшли вони, тобто Ісус Христос і Його учні, в Єрусалим, і, увійшовши у храм, Ісус почав виганяти тих, хто продавав і купував у храмі. І столи міняйликів, і лавки тих, хто продавав голубів, перекинув, і не дозволяв, щоб хто яку річ проніс через храм. І повчав він, говорячи їм, хіба не написано, дім мій домом молитви назветься для всіх народів, а ви його зробили вертепом розбійників. І чули це книжники і первосвященники, і шукали, як би його погубити, тому що боялись його, бо весь народ дивувався його вчинню». Читаючи історію Ісуса Христа, дивлячись на його вчення, на його поведінку, я помічаю, що це людина, який радикальний християнин. Ісус Христос, він відрізнявся від всього тогочасного релігійного світу. Ми дивимося на книжників і фарисеїв, які були основою так званого, не знаю, чи правильно буде сказати, вчення християнського того часу, але вони були законодавцями християнської культури. І Ісус Христос, прийшовши, почав проповідувати те, від чого відрікались усі книжники і фарисеї. Всі слова Ісуса Христа і Його дії, і Його вчинки, вони кардинально відрізнялись від того, до чого звикли всі євреї, чи не так? Євреї звикли, Ізраїль звик, і в законі написано, якщо тебе вдарили по правій щоці, то вдарить сусіда по лівій щоці. Ісус приходить і розповідає, якщо тебе вдарили по правій, то підстав ліву. Чекай, щоб ще вдарили по лівій. Ісус був радикальним християнином, і коли він приходить в храм, і здавалось би, цей момент, коли він має принести жертву, помолитись, поспілкуватися з фарисеями чи книжниками, він починає робити там бардак і хаос. Він починає перевертати всі столи, він починає, в одному із Євангелій написано, він зробив бич і давай всіх виганяти бичем. А бичем це, знаєте, не так, о, алілуя, слава Богу, лусь. Щось зацепило Ісуса зсередини, щось він побачив таке, що це змусило його рухатись вперед, не стояти на місці і викрикувати, дім мій домом молитви називається, а ви зробили вертепом розбійників. Що змусило Ісуса так діяти? Християни, на жаль, вони часто звикають до повсякденності і до культури в церкві. Я за культуру в церкві, я хочу, щоб ви мене зрозуміли. Я дуже це люблю. Я дуже це люблю, мені це подобається. Але інколи християнам, це не про вашу церкву, це про всі інші, інколи християнам не вистачає, знаєте, такого хорошого поштовху вперед. Люди настільки звикли до того, що вони мають, що в голову починає рісти різна дурниця, пробачте за такий вислів. Якщо людина не може втілити себе і реалізувати у виконанні волі Божої, то вона починає собі щось придумувати. У світі люди пустоту Божу, вони починають заповняти алкоголем, наркотиками, різними розгулами, якось заповнити цю пустоту, яка є всередині. Один із чоловіків сказав, пустота всередині людини має форму Бога. Люди, не, замість того, щоб йти до Бога, вони починають шукати то, щось. То в церкві ту пустоту, яка має заповнюватись служінням людям чи служінням Богові, люди починають заповнювати або вседозволеністю, або законами. Те не можна, те не можна, те не можна і те не можна. На жаль, це є проблема сучасного християнства. Багато людей настільки звиклись із своїм християнством, що вони оце прийшли в церкву, посиділи і пішли, прийшли, посиділи і пішли. Покажіть мені хоча б одного апостола, який просто прийшов до Ісуса, посидів і пішов, і отримав нагороду на небесах. Слово Господнє говорить такі слова. Не кожен, хто говорить до мене, Господи, Господи, війде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Чи не так? Це слова Ісуса Христа. Це те, що сказав Бог. Звичайно, дехто з нас може сказати, я не маю можливості проповідувати, я не вмію, я не знаю, як це робити, я не вмію гарно говорити, я не вмію сильно махати руками, чи я не можу кудись поїхати. Є такі люди, ми не всі здібні щось робити одну справу. Але існує, я хотів би сказати про те, що сьогодні в церкві Христові існує і в Біблії показано три методи проповіді Євангелія. Ви знаєте, що основна задача церкви на землі – це проповідь Євангелія.
Це поширення свідоцтва Ісуса Христа. Ісус Христос, коли відходив на небеса, Він казав: «Та ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете моїми свідками». Чи не так? Я вже коли сказав у вашій церкві, що мені здається, із даного місця писання Ісус Христос мені особисто не дав вибору. Тому що Він сказав, коли ти приймеш, коли зійде на тебе Дух Святий, то ти приймеш силу і будеш моїм свідком. Там не написано «можеш бути моїм свідком». Там не написано «якщо захочеш, то будеш моїм свідком». Там не написано «якщо прикладеш багато зусиль, то будеш моїм свідком». Там написано «та ви приймете силу, коли зійде на Дух Святий, і будете моїми свідками». Навіщо нам дана сила разом з Духом Святим? Навіщо? Щоб побудувати собі гарні будинки, чи купити гарні машини, чи навіщо нам дана сила? Щоб ми могли тяжке щось підіймати на роботі? Ні. Сила духовна для перемоги над гріхом, для перемоги над спокусами. Існує три методи проповіді Євангелія. Перший метод проповіді Євангелія – це словом. Коли йде людина і проповідує, говорить. Коли вона розказує. На даний момент я служу в Африці, в Кенії, і лідер нашої команди, я дуже поважаю цю сім'ю, молода сім'я Ростислав та Ірина, вони мали великий бізнес в Сумській області. Вони це все продали для того, щоб почати проповідь Євангелія в Африці. Вони продали весь свій бізнес. І дехто дивиться на них і каже: «Нерозумні люди, навіщо? А чи не можна було розвивати цей бізнес і вкладати гроші в якихось місіонерів в Африці? Чи не можна було це зробити? Можна, але Бог їх кликав туди. Бо сказав, ви маєте бути там». Це люди, яких християнство часто не може зрозуміти. Як так можна взяти своїх дітей по 7 років, 2 дівчини, і завести в країну, в якій люди помирають з голоду і від хвороб? Навіщо це вам потрібно? Люди, дивлячись на таких людей, дивуються і кажуть, навіщо вам обіймати це грязне, гнойне дитя? Навіщо вам мати з ними щось спільне? Люди не розуміють, але це ті, кого покликав Бог і сказав, ти будеш проповідувати. Євангелія від Матвія, 28 розділ, 18-20. Як написано? Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ідіть і навчіть. Ісус Христос, ідіть, і сказав, ідіть і проповідуйте Євангеліє по всьому світові. Ідіть і проповідуйте, ідіть і говоріть. Ми покликані говорити Слово Боже. Звичайно, серед нас є люди, які скажуть, я не вмію так гарно говорити, я не вмію гарно висловлювати думку, я, можливо, не дуже сильний в питаннях Біблії, я не зможу дати відповідь на певні запитання, які люди мені будуть задавати. Існує друга сфера проповіді Євангелія – це ділом. Євангелія від Матвія, Ісус Христос говорить такі слова, «Нехай отак світло ваше світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного». Не написано, щоб прославляли вашу церкву, чи ваших батьків, чи твою роботу, чи тебе. Написано, щоб вони прославляли Отця Небесного, це раз. А друге, написано, що не написано, щоб вони чули про ваші добрі діла, але написано, щоб вони бачили ваші добрі діла. Щоб вони бачили ваші добрі діла. В Кенії нам часто доводиться проводити медичні клініки, оскільки там медицина на дуже низькому рівні, і ми проводимо клініки, і часто зустрічаються люди, які мають надзвичайно страшні хвороби в житті. І знаєте, що перше вони дивуються? Чому першим вони дивуються, коли бачать нас, що ми їм служимо? Вони кажуть, а що вам за це є? А вам що платять? А навіщо ви це робите? А яка вам від того користь? Люди залишили дома, залишили свої сім'ї, поїхали в якусь далеку країну, щоб послужити людям ділом. Послужити людям ділом. Один із отців церкви, він сказав такі слова, Чарльз Спержен потім повторив, я буду проповідувати Євангеліє, а якщо треба, буду використовувати слова. Інколи люди, вони намагаються Богові показати доброту, а людям святість. От подивіться, люди, які я святий, подивіться, який я праведний. Я приходжу в дім молитви, я відвідую всі служіння, на молитві я можу піднімати руки, я стою на коліні, я такий святий. А Богові показати доброту, Господь, я дивись, я жертвую, Господь, я дивись, я пожертвував своїм часом, щоб зробити щось і щось. Ми інколи путаємо ці поняття, нам людям треба показати доброту, а Богові святість. Ми повинні людям показати доброту. Ісус Христос сказав, із того пізнаю, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою. Любов. А Іван, апостол Іван, у своєму посланні він пише, давайте любити не словом чи язиком, але ділом і істиною, російський переклад говорить. Ділом, справою, щось робити, доказувати свою любов на ділах. Отже, два методи проповіді Євангелія. Словом і ділом. В кінці Ісус Христос розказує, що в кінці днів він одних поставить по праву сторону, других по ліву, і скаже одним, введіть в радість, другий скаже, введіть в вогонь. І розтлумачить, тому що я був голий, ви мене не вдягли, або вдягли,
Я був голодний, не накормили, я був спраглий, не напоїли, я був в лікарні, в темниці не відвідували. І всі люди, будучи здивованими, його запитають: «Отче, а де ми бачили тебе голим, голодним, спраглим, в темниці?» Да, давайте будемо відверто. Якби зараз Ісус Христос, от відкривається криша в домі молитви, спускається Ісус Христос, да ми всі тут ниць попадали, чи не так? Ми всі попадали на коліни і почали поклонятися йому і казати: «О, Господь, ми раді, що ти прийшов». І люди в здивуванні кажуть: «Господи, а де ми тебе бачили?» І Ісус відповідає: «Те, що ви зробили одному з братів моїх молодших, те зробили мені. Те зробили мені». Отже, два методи – це словом і ділом. І третій метод проповіді Євангелія – це підтримуючи тих, хто уже служить. Підтримуючи тих, хто служить. Підтримувати можна молитвою і фінансами. Я колись вже говорив, не пам'ятаючи в вашій церкві, що існує один вірш в Біблії, на який пастора не говорить проповідь. Послання до Галатів, 6 розділ. В 6 розділі апостол Павло пише: «І так, кожен, хто слова навчається, ділись всяким добром із тим, хто навчає. Наставляємий, ділись всяким добром з наставляючим». Знаєте, що це значить в практичному житті? Це значить, що якщо я вдома закрив 10 банок огірків, от прийшов сезон, я можу взяти одну банку, прийти в церкву до якого служителя і сказати: «Знаєте, Бог через вас до мене говорить, візьміть, будь ласка, благословіння. Хай вас Бог благословить». Через це ми можемо отримати багато благословіння. Через це ми можемо отримати багато благословінь від Бога. Я помітив людей, які більше жертвують в церкву або на служіння, або людям, які служать, ті люди більш благословенні. Друга можливість підтримувати служителів – це молитвою. Один чоловік сказав: «Молитва должна бути не фоном нашої житті, а її содержимим». Інколи молитва – це додаток до нашого життя, придаток. Знаєте, о, появилось 5 хвилин, ну помолюсь. О, прийшов ввечері додому, о, помолюсь. О, встав зранку, ну треба, щоб день був благословений, все-таки на роботу йти, на навчання йти. О, візьму, помолюсь. О, буду сідати їсти, о, візьму, помолюсь. І як додаток, знаєте, прибавив. А насправді, віруючі людини, молитва – це має бути сутність життя. Я дивуюсь Мойсею. Які його молитви? Вони настільки щирі, вони настільки глибокі, не начебто він жив цією молитвою. Апостол Павло в своїх посланнях неодноразово говорить, що «Дякую вам за ваші молитви», або «Я завжди згадую про вас у своїх молитвах». Чому? Тому що молитва – це основа нашого духовного життя. Це перемога. Це перемога в чомусь. І один чоловік сказав: «Якщо тебе не турбує лукавий, якщо тебе не турбує диявол, значить ти не турбуєш його». Я вірю, що кожен християнин покликаний до чогось більшого, ніж просто відвідувати дім молитви. Я вірю, що кожен християнин покликаний для того, щоб служити Богові і служити людям, посвятити себе на те, щоб Царство Боже, воно поширювалося на землі. В інакшому випадку, навіщо я є тут? Навіщо я відвідую церкву? Навіщо я народився? Просто прожити життя, забезпечити свої потреби і все. Алілуя, я пішов на небо? Я так не думаю. Слово Господнє неодноразово говорить, що для кожного з нас Бог має план, Бог має мету, Бог має певну волю для нашого життя. І повірте, Бог ніколи нам не побажає гіршого, аніж ми собі цього прагнемо. Бог завжди хоче для нас кращого. І Бог одного разу в своєму слові сказав: я маю наміри про вас, наміри на добро. Не на зло, а на добро. І повірте, якщо я повністю віддамся в руки Божі, я ніколи не буду в збитках. Ніколи. Я хочу закликати кожного з нас просто посвятити своє життя Богові, віддатись повністю Йому, вкласти в те, що, в чому Бог нас бачить. Євангелій від Марка, 3 розділ, 14 вірш, говорить такі слова, що Ісус Христос вибрав собі 12 людей для двох причин. Перше, щоб із ним перебували, і друге, щоб послати їх на проповідь. Часто ми перше втілюємо в життя. Нам добре бути в домі молитви, нам добре співати, нам добре молитись, нам добре слухати, нам все добре. А от коли послати на проповідь, то дехто якось не дуже хочеться. Людей, які завжди робили якусь справу, ті, хто роблять, вони завжди мають проблему. Ісус Христос робив, Він був проповідником, мав проблеми. Апостоли були проповідниками, мали проблеми. Якщо я не маю проблем через своє християнське життя, можливо, я недостатній проповідник. Це доволі радикальна думка, і ви можете не погодитись, але я вірю, що якщо людина посвячена Богові, Бог буде її використовувати максимально. Я хочу, щоб кожен з нас віддався повністю в руки Бога і йшов туди, де нас хоче бачити Бог. Амінь.
І неважливо, чи це ваше місце в церкві, там, де ви будете постійно молитись. Найблагословенніше служіння в церкві – це служіння молитви. Це ті, хто моляться і на руках молитви постійно підносять тих, хто іде. Можливо, наше місце тут, в цій церкві. Можливо, наше місце в сусідньому селі. Можливо, наше місце в сусідній області. Я не знаю, куди кого Бог кличе, але я вірю, що кожного з нас Бог покликав служити Йому. Нехай Його плани на наше життя, вони збудуться. Амінь.